Доброго дня! Хочу вам показати дійсно чудовий пилосос від компанії DeWalt. От такий вигляд він має. Ось так він упаковується, ставиться до коробочку. Моделька DCV584L. Що ж таке L? L – це тип клас фільтру. Це фільтр для строїтельного пилу. Для дерев'яного пилу клас М, як правило, використовується. Так, в чому особливість цього пилососа? Цей апарат працює як від мережі. От я його втикаю. От. Так і від акумулятора. Причому він може працювати від акумулятора 14,4, 18 вольт і 54. От. Він працює від будь-якої, від 12 вольт не працює. Так, ще, акумулятор не заряджається, коли стоїть тут. Це важливо, це треба розуміти. Так, комплектується це чудо техніки от такою насадкою і такою насадкою. От, що в нас є. Ставиться байонетне з'єднання, фіксується. От. Можна вставляти в інструмент для відбору пилу, а можна займатися просто уборкою. От. Або так, або так. От. От так от він зберігається. От таке зберігання цього апарату. Переключення від автомата, від мережі до акумулятора автоматичне. От він працює від мережі. От. От я його відмикаю від мережі. От він працює від акумулятора. Ну, досить потужно. Вот. Вот такий апарат є. Так, далі. Далі. Ну, чудова система зберігання в нього, компактно все. Так, що хочу ще показати? Хочу показати, що в нього внутрі. Зараз я це кладу. Отак от він розіймається. Це для вологого та сухого прибирання. От. От його корпус. От де гумка, тут така прокладка. От. Ось фільтр. Цей фільтр, він поліестровий. Його помили, висушили, поставили знову. Є шарик. От. Якщо вода наповнилась, шарик бац і вимкнув пилосос. Так що він підходить для вологого прибирання. Такий от чудовий апарат. Мені дуже подобається. Можна убирати лофту, можна убирати вдома, можна на стройплощадці прибирати, можна підключати інструмент, от, і щоб пилу не було при експлуатації. Такий універсальний. Має дуже гарні потужні характеристики по всасуванню пилу. Працює від мережі, працює від акумулятора, сам переключається, якщо пропадає мережа, переключається на акумулятор. П'ятірка, в даному випадку 18-вольтову я поставив, ну він йде без акумулятора. Підключати можна 54-вольтові, 18-вольтові, 14,4 вольта. От такий от
чудовий апарат. Ось так ось він виглядає. І не важкий. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!